Так, доброго дня. У нас у ремонті трифазний стабілізатор LX Ampere. Перша фаза у нас запускається. Зараз вона трошки поморгає і включиться, і на виході з'явиться напруга, як бачите, стабілізована. Друга намагається запуститись. Третя взагалі не працює. Якщо ми трохи додамо напруги, на вході зараз у всіх однаково, то дивіться, що відбудеться. Спробуємо дати 220 десь. Може буде спроба запуску. Так, пішов запускатися. Тобто у нас одна фаза взагалі мертва, а третя при заниженій напрузі не запускається. Будемо ремонтувати, слідкуйте за відео.